47 днів обмежень. Уже за тиждень у християн східного обряду починається Великий піст. Із 15 березня не можна вживати м'ясних і молочних страв. Та головне – морально очиститися. Підготовкою до цього має стати тиждень масниці, який розпочався сьогодні. Церква встановила, що наступну неділю ми вкушаємо з вами сир, яйця, молоко, що називається масленицею. Все має бути скромно. Все должно быть по благословению и в радость для плоти и утешение для души.